Вони ще зовсім юні, та їх ентузіазму і громадянській свідомості може позаздрити чи не кожен дорослий. Наша країна залежить не лише від влади, від президента, від Верховної Ради, вона залежить від кожного із нас, адже Україна живе в кожному. Тому ми разом, от ми, здається, якби ще діти, ми лідери шкільного самоврядування, але незважаючи на все, ми можемо вкласти якусь свою частинку себе в нашу країну, ми можемо зробити якийсь внесок. Хто, як не ми, молоде покоління українців, подбає про майбутнє нашої країни, кажуть представники учнівського самоврядування. 29 найактивніших школярів з усіх районів області зібрались у Хмельницькому. Разом міркуватимуть над тим, як зробити своє шкільне життя цікавішим. До слова, як і в багатьох інших сферах, в учнівському самоврядуванні перевага за дівчатами. В нашому шкільному самоврядуванні я тільки один голова учкому, решта все дівчата. Я взагалі, як приїхав сюди, я думав, що ну хоч хлопців, ну з 10 буде, а тут все дівчата. Ну, так вже сталося. Об'єднати Схід та Захід та разом зробити Україну чистішою. Ось такі завдання поставили перед собою керівники учнівського самоврядування краю. Обіцяють спільними силами протягом року втілити в життя аж 4 проекти. Ми збираємося 2 рази на рік, вирішуємо, якби пропоновуємо те, що ми будемо робити якби в наступний сезон року. І потім звітуємо так само. Ми пропонуємо різноманітні акції, ми звітуємо тут, знімаємо різноманітні відеоролики, різноманітні презентації. Тим самим ми розповідаємо для наших якби колег і закликаємо усіх до активної діяльності. Перший проект – це «Схід та Захід разом», тобто проект він безстроковий, допоки не закінчиться події на сході України. Наступний проект – це «Чужого болю не буває», це допомога для дітей, для різних сімей. Це допомога для солдатів, для воїнів АТО, які зараз знаходяться на сході України, для дітей-біженців також. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.